Путін готується до нового наступу і для цього формує в 3 рази більшу армію. Фінансування 20:1 по відношенню до української. Мобілізаційний потенціал Росії 18 мільйонів, тому Путін готовий і може вести війну довгі роки. Генерал Залужний, розуміючи серйозні ситуації, попередив, що без зброї успіх не гарантований. Постачання зброї недостатні, але її можна отримати. Військові ЗСУ, журналісти та громадяни звернулися з відкритим листом до організації «Діаспори США» з закликом допомогти Україні отримати зброю по лендлізу. Потрібні мітинги, конференції, залучення ЗМІ з єдиним гаслом «Лендліз для України». Під тиском суспільства та Конгресу цілком реально примусити команду Байдена задіяти лендліз, за яким зброя безкоштовна, без затримок та обмежень. Захід лендліз для України 29 січня о 13 біля Білого дому. Зеленський не критикує команду Байдена, щоб не втратити підтримки, але діаспорян громадян США такої перепони немає. Адже вони платять податки, обирають як Конгрес, так і президента, тому можуть і навіть повинні вимагати задіяти лендліз. Поширте інформацію та приєднання. Щоб дізнатися більше, відвідайте наш канал.